прийняв Голгофський хрест. Слава тобі, о мій відкупитель, слава тобі і честь. Спаситель красотою, ти мене зодягнув і обув. Вдячний тобі я душею всею за те, що був і зодягнув. Ти для мене Спаситель, прийняв Голгофський хрест. Слава тобі, о мій відкупитель, слава тобі і честь. Слава Богу. Нам добре. Господь то мій пастир. Тому недостатку не буду. Він покоїть мене на зелених логовиськах, водить мене до води тихої, скріпляє душу мою. Веде мене стежки праведності, раді імені свого. Коли піду навіть долину смертної тіні, не забудь злабити зі мною. Твій жезл, твій посох не заспокоїть мене. Ти придав для мене трапезу, проведі моїх ворогів. Намасти голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благодать буде супроводжувати мене всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому повік.